Ісусу Христу. Слава Богу! Браття і сестри, днішній день наша церква празнує праздник обрізання Господня. Обрізання се робило 8 днів по рождестві у кожного хлопця. А було то на знак того, що чоловік почав вступував цистото до церкви, до старозаконної церкви. А кеже се Ісус Христос народив іще в часах старозаконної ізраїльської церкви, сповнив житко, що було установлене Богом через Мойжіша. І там указав, що кожен з нас, хто сме мали дотримувати установіння церковне. А й сам Бог са їм подрядил, кед прийшов на землю. Бог са подрядил тим установінням, котре були при людях. Щебо нам указав, що ми люди би сме мали тото вшитко заховати при спасіння. В нашій новозаконній церкві, котру уж заложив сам Бог, є установлене уж на місто обрізки крещення. А то тотіж сме мали дотримати, лебо як Христос повів, а ще хто віру імет і хрестиція, спасен буде. Знамена, не стачить мати віру в серці, не стачить мати іба добре серце, але треба са і крестити. І таких різних дальших вецей маме вецей. Маме Евхаристію. Ісус Христос повів, сія є тіло моє, сія є кров моя, пійте од нея всі. Тіж нам дав, щоб сме з них пили його кров і їли його тіло, і так спасили свою душу. Установил исповедь, исповедайте друг другу свои согрешения. И церковь, чтобы было менее погоршения, чтобы мы тут не начали наглас говорить страшные грехи пред детьми, установила ее пред священником. Але треба, чтобы было. И человек бы мал такому другому, знамена священникови, повести пред священником Богу свои грехи, чтобы са друг за друга, потом один за другого помолили і так, щоб ми всі навзаєм помагали і се спасали. І так би ми могли йти далі і далі, аби ми зістили, що є Божа воля, що і днеска маємо закон Божий, і днеска маємо різні діла, котре маємо творити в церкві. Маємо се жегнати, маємо се кланяти, маємо причащати, маємо се сповідати, маємо се крестити, маємо се вінчати, коли хочемо жити в манжелстві. І все тото треба прекрасно дотримати. Кед сам Ісус Христос то дотримав, ото веце й ми грішні люди би сме мали дотримувати все що є установлене в церкві при наше спасіння. Ну, а самозрейме, є треба то споїти ай з вірою, претоже іба самий обрат тіж нікого не спасить. Ісус Христос повів, хто увірит, а са крестит, буде спасений. Знамена треба і укон, і молитву, і поклону, і пост, і прежегнання, і крест, і приймання. Без того са не спасить ніхто. Але є треба к тому ай віра, і збожност, і покаяння, і любов. Єдно без другого не може бути. І святий Серафим Саровський так говорить. Кожен вонкайший укон в церкві са ставати святим лен втеді, кед є чоловік зустріджений на Господа Бога умом і серцем. Кед са чоловік не зустріджить умом і серцем, марне суд і наш укон. І зато давайме позор, кед читаме молитві, кед співаме молитві, щоб був запоєний ум і серце. Кожний чоловік, котрий прочита ту на молитву, не зустріджений, без покаяння, без любви і без зустрідженості, ругався Богу і буде за то суджений. Себе погубив, а й другим бранив розуміти. Хто прочита незрозумітельний,
хто наробить хиби, сам не хапе і другим знеможніть хапати. І за то чоловік буде судений. І такий чоловік, котрий то робить ведоме, не зо священником саб'є, але зо самим Богом саб'є. І Богу са буде зодповідати за то, як то то діло Боже робив. І са пише во святом письмі, проклятий кожний чоловік, хто діло Боже робить з небреженням, то знамена непорядні, несвідоміті, непоцтіво, не з порядною зустріденістю, тщательно, то знамена педантні, маємо всього робити прекрасні, не вкладати до того свої деяке людське понагляння, або зауйме, або незауйме, але маємо читати Богу на славу, так, щоб то було людям похопітельне, і малим дітям, і кожному, і слабочкому, і сильному, щоб мог і стигав всього прекрасні похопити, а са Богу помодлити. Щоб то було всього в Духу Святом, і зо збожностю, набожностю, і з покаянням. І каяти са не даст рихло. Ми не можемо читати покаянний псалм Господу Богу рихло. Чоловік не може урихлити своє серце. Чоловік не може знасильнити свою душу. Чоловік мусить то пережити, мусить то прецитити. Мусить Богу принести на олтар свою душу і своє серце. Не да се такто формально одрептати веці, але є треба Бога си уцтити з ласкою а з уцтою, а не так негодні, напонагло, смотряць іба свої зауйми і свої не знам що. І друга вець, о котрій говорить днешній праздник, перша теда вець є, що ми і закон Божий шутко, і церковні красні дотримали, і кед є написане на утренні, що два перші псалми на утренні са маю читати так, щоб священник стігнув покаліти цілий храм, так не треба було прочитати так, тото два псалми, що я не стігну дойти ані до половички. Але треба прочитати так, щоб їм цілий храм стігнув покаліти почесним двох псалмах. Так говорить закон церковний, так говорить закон Божий. І ми, кед не хочемо бути осуджені до аду, є треба дотримати прекрасні, що є Богом установлене. І щоб то було нам на ужиток, на спасіння всьому народу Божому. Щоб то було на будування, на взділання наших дітях і всіх людей в храмі. Щоб кожен са мог ту на підвізати в хапанні Божого Слова. Бо то не є наше Слово. Ми, кед хочемо, можемо свою роботу зробити, як на світі си змислимо. Але Боже діло робимо по Божим законам, не по своїм назорам, ані по своїм аргументам. І друга мишленка є, що було му дане мено Ісус днеска. Ісусові Христові на осмий день при обрізанні було дане ім'я Ісус. І тото ім'я Ісус запише у Святому Письмі, що є єдине мено, в котром чоловік може спасити свою душу. І за то зникла молитва: Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мя грішного. Тоту молитву ми говоримо по цілий день у своєму умі, а й серці, і в роботі, і на цесті, і дома, і всюди, щоб ми освящали душу іменем Христовим, і так спасили са і вошли до Царства Божого. І о Його імені є такісто днешній праздник, лебо на то восьмий день ми було дане нам шуткам при спасіння і при молитву, достойну молитву покаянну. І як говорить учі церков, та молитва Ісусова ма бути споєна со збожною уцтою і покаянням, лебо інакше би то була іба медитація поганська. Ми, коли ми ли як погане говорили, що си опакували, були би ми як буров'я, так де в Африцькій пушті. І тото не є молитва, то є медитація. Або як деякі магові або чародійниці, котрі си думають, що лише слова уж буду спасені, коли їх одрептають. Ні, нам молитва поможе лише втеді, keď bude spojená s blahohovinijem, to znamená s veľkou, s božnou úctou, so strachom Božím, treba sa bojati Boha uraziti.
treba sa bojati, lebo stojíme pred Božou tvarou tu na v chrámi. I s trepetom i s krušeným srdcom je treba Bohu prinašati so strachom Božím molitvu v pokajaní, to znamená v slezach pokajaných. Jak hovoria dakotre sviate, kto pri molitvi neplače, sa aj nemodlí. I tak by sme skutočni mali mati na mysli i pamätati na svoje hrychy. A nepovyšovati sa i nemudrovati, ale nezabovati na svoje hrychy. I sa pokoriti pred Bohom i poslušni mu služiti po Božej voli i s láskom ku všetkým ľuďom v chrámi i ku vlastnej duši. Aj Hospod Boh milosrdný nám v tom pomáhať i nezabudajme na to, čo je, jak sme teraz spolili, skutočný obsah a zmysel dnešného prázdnika. Sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu.